Напередодні дня ліквідатора аварії на ЧАЕС Славутич відвідали депутат Верховної Ради Наталія Королевська та голова соціал-демократичної партії Сергій Каплін. Візит розпочали екскурсією до краєзнавчого музею. Також віддали шану героям, поклавши квіти до пам'ятнику загиблим ліквідаторам. В рамках візиту відбулася зустріч з представниками місцевої влади та громадських організацій, на якій обговорювали болючі питання соціального забезпечення чорнобильців. Україна є державою соціальною, це записано в першій статті Української Конституції. І за цю норму закону, за цю стрічку, за ці перші слова в основному українському законі, потрібно відповідати і передусім владі. І тут і влада, і опозиція повинні бути єдині. Наш комітет займає саме таку позицію. Ви знаєте, що низка народних депутатів, зокрема, що приємно, члени нашого комітету, зокрема Наталія Юріївна, внесли до Конституційного суду звернення, подання про те, щоб захистити права чорнобильців на соціальний захист, які були забрані попереднім урядом і коаліцією у парламенті, і таким чином просто плюнули в душу, в обличчя справжнім, історією підтвердженим героям українцям, які дійсно врятували весь світ від цієї страшної біди. Суд Конституційний, як не дивно, що не є характерно для Конституційного суду, прийняв рішення на користь чорнобильців. І це, мабуть, перший за 27 років такий яскравий і резонансний прецедент. Навіть рука суддів Конституційного суду не могла не піднятися на захист цих людей. Але потім ми почули заяви і позицію урядовців, керівників фракцій, окремих фракцій у парламенті, які сказали, що коштів для чорнобильців немає, але зато є гроші для поліції, для гелікоптерів, зато є гроші на, знову ж таки, підтримку Міністерства внутрішніх справ, далі побудову тоталітарного, мілітаризованого держави. От, є кошти на якісь абсолютно фейкові, безпредметні заходи, але для робочих місць, для соціального захисту, зокрема для чорнобильців, на жаль, цих коштів немає. Славутич є одним з городів-символів, який об'єднує людей, працюючих на станції, отримавших спеціальне образування, являючих професіоналами великої букви цього слова, людей, яких сьогодні готові забрати багато країн світу, себе на работу, потому что это очень профессиональные, грамотные люди. Но это также самые настоящие патриоты, которые на протяжении всех этих лет не бросили, не предали, не уехали, а часть своей жизни посвятили атомной ядерной энергетике нашей страны. И, конечно, всем бы хотелось быть уверенными в завтрашнем дне, что твой подвиг сегодня – твоя работа, те колоссальные риски, которые ты несешь, и проживая здесь все-таки, и каждый день работая в этой атмосфере, они никогда не будут забыты государством. Поэтому сегодня хотелось бы обсудить, как сегодня выживает такой город, как Славутич, как касается социальной защиты, субсидий, пособий, выплат, социальных программ, которые реализуются. Для нас важно это знать очень и понимать, чем мы можем быть тут полезны. Ну и также, так как мы приехали как раз в канун Дня ликвидатора в нашей стране, большого и важного очень дня, то услышать о тех социальных программах, которые бы вы считали сегодня самыми актуальными и на которые нужно обратить внимание в первую очередь. Майже 30% мешканців міста мають статус постраждалого, особи постраждалої від аварії на Чорнобильській АЕС. Крім того, інші категорії славутичан, які мають ті чи інші гарантії соціального захисту від держави. Я не можу сказати, що з боку держави відсутня увага до нашого міста. Перш за все, це закон про загальні засади подальшої експлуатації Чорнобильської АЕС і перетворення об'єкту укриття на безпечну екологічну систему. Зокрема, даним законом передбачено додаткова дотація місту Славутич на утримання соціальної інфраструктури з урахуванням того, що основне містоутворююче підприємство дещо вже не випускає промислову продукцію. Разом з тим, дійсно, є низка проблем, які б ми бачили участь держави і підтримку народних депутатів.
Крім того, секретар міської ради Володимир Борисов попросив звернути увагу на проблему з пільговим перевезенням в Славутичі. Наряду со всей Украиной город Славутич является, как всегда, особенным во многих вопросах. В том числе и в вопросах вот тех льгот, которые государство в свое время взяло на себя такие обязательства, а сегодня, к сожалению, эти обязательства передает местным органам самоуправления. И понимая, что в эти нелегкие времена, когда объем этих выплат становится с каждым годом все больше, город Славутич не в состоянии тянуть эти выплаты. Мы все равно участвуем, мы выделяем эти деньги из бюджета. Повторюсь, это те гарантии, которые брало на себя государство. Но, к сожалению, мы своим бюджетом потянуть не можем, потому что по разным оценкам у нас количество льготчиков в городе Славутичи до 60-70% по всем категориям. Это касается не только медицинского социального обеспечения, касается вплоть до даже льготных перевозок, которые на сегодняшний день у нас, к сожалению, просто не закрыты по объему. Мы выделяем деньги на осуществление этих льготных перевозок, но их, к сожалению, при таких объемах, при таком количестве людей, которые имеют эти льготы, мы просто не можем покрыть. У нас было несколько обращений на Верховную Раду. Одно из обращений, которое мы посылали на Верховную Раду, и комитет, кстати говоря, нас поддержал, это было обращение по поводу того, что вот та надбавка за работу в зоне отчуждения, которую сегодня получают исключительно все, кто работает в Чернобыльской зоне, она привязана к минимальному прожиточному уровню. На наш взгляд, она должна быть привязана к минимальной заработной плате. И комитет нас поддержал в этом, но, к сожалению, в бюджете отражение это так и не нашло. Голова профкому Чернобыльської АЕС звернув увагу на проблеми колективу, а також подякував за допомогу у вирішенні цих питань. У нас була проблема з пенсійним фондом. По неназначению пенсии льготных по возрасту вы фактически за 2 недели смогли решить проблему, которую мы решали полгода через суды. Поэтому мы с благодарностью это помним. И сегодня мы имеем законопроект, который вы тоже разработали. Это 8377 законопроект, который касается возможности возмещения пенсионному фонду напрямую из бюджета, минуя счета предприятий, поскольку мы знаем, что предприятия в зоне отчуждения выполняют государственные задачи, государственные программы. Персонал должен быть защищен государством. А ситуация такова, что из бюджета деньги должны поступить на счет предприятия через все ступеньки финансирования, а потом опять вернуться в пенсионный фонд. Да. Спасибо. И вот она уже сегодня в первом чтении, эта идея фактически материализована. Ожидаем, что вы фактически продвинете этот вопрос. Да, да. Да. Но мы обеспечим, если нужно, поддержку под стенами парламента. Кстати говоря, об акциях протеста. Сегодня имеем 4-месячную задолженность по статусу. Вот, как Владимир Владимирович говорил, это доплата за работу в зоне отчуждения. Ключевое слово – за работу. Эта заработная плата должна быть приравнена именно к уровню заработной платы, а не к прожиточному минимуму. В 2018 году этот вроде бы вопрос решен. Сейчас изменения в закон о бюджете приняты 6 декабря, насколько я помню. И он сейчас на подписании президента. Но на 2019 год, насколько я понимаю, тоже этой статьи расходов в бюджете в принципе опять нету. То есть мы сегодня уже закладываем, вернее, уже заложили основу для будущих социальных волнений и протестов. Лідія Клімова, голова громадської організації непрацюючих пенсіонерів ЧАЕС, наголосила на проблемі лікування та оздоровлення пенсіонерів колишніх працівників станції. Головний вопрос все-таки нашої категорії людей. Это здоровье. Во-первых, оздоровление ликвидаторов 86-87 года, то есть второй категории, почему-то исключили из получения путевок. Оставили инвалидов, и все. А вторая категория – это именно ликвидаторы 86-го. Олександр Ленкевич звернув увагу на збільшення випадків захворювань на рак
серед славутичан. А Володимир Борисов доповнив його виступ проханням звернути увагу на покращення медицини міста. Є два ефекти, дійсної радіації – короткий і длинний. Короткі ефекти – це, зрозуміло, там острі лучові болезні, там радіаційні ожоги, там і т.д. і т.п. А длинний ефект – це от якраз онкозаболівання. І у них, виходить, як правило, при отриманні відносно, я підчеркую, відносно небольших доз, срок розвитку вот онкозаболівання якраз в середньому составляє 25 лет. І от ми якраз, от, считайте, 86-й год, плюс 86-го, там, условно, хотя бы там до 94-96 возьмем, вот этот период, когда наибольшее облучение получали персонал ЧС. Вот считаем, мы сейчас выходим вот как раз на этот пик онкозаболеваний, и именно сейчас нужно за этим как бы более строже следить, потому что Славутич не будет существовать без нормальной соответствующей медицины. Загалом зустріч була продуктивною. Наталія Королевська та Сергій Каплін дали відповідні доручення з проханням посприяти вирішенню питань. Зокрема, передбачити кошти в бюджеті на 2019 рік на фінансування всіх необхідних виплат та компенсацій, розробити та профінансувати програми по лікуванню онкохворих та інших важких захворювань, а також прив'язати надбавку за роботу у зоні відчуження не до прожиткового мінімуму, а до мінімальної заробітної плати. Наталія Королевська наголосила, що позитивний результат можна досягти лише об'єднавши зусилля, та пообіцяла сприяти тому, аби чорнобильці та ліквідатори аварії на ЧАЕС мали адекватний та справедливий соціальний захист.